Сьогодні в нас теж холодно. Все ніяк не настає та весна. Ну, як завжди, березень, він тягнеться, тягнеться, тягнеться. Півберезня, вони холодні. Зараз ще бачу, повипадав у деяких регіонах сніг. І в нас навіть на сьогодні обіцяли теж на вечір сніг. Це перша ніч така, що без морозу, тому ось водойми відтаяли. Були питання по водоймам, як рослини в мене пережили. Я хочу показати. Ну, це моя водойма з ванни. Це мого чоловіка зі старої квартири. Все, що залишилось від квартири, це ванна йому у спадок. Тому не стала я викидати, я її вкопала. Чому зараз вона не така неприглядна? Ну, кажуть, покласти каміння. Я ще не вирішила, як цей край задекорувати, тому що мені завжди хотілося так, звішувати ножки влітку, сидіти. І не хочеться класти ось це гострими краями, щоб воно, ну, різало і зменшало якось водойму. Щось хочеться таке, щоб воно було не края ось такі не різкі. Тому я ще не, ну, немає в мене якісь думок. Поки що таких, які мені підходять по оздобленню цієї водойми. Тому така, як є, така поки що є. Вибачайте за оцей бруд. Я ще не чистила, тому що був лід, було холодно. Бачите, ще за зиму підсушилася вода. Трошки вона випарувалася. Ну, він же не налівався в мене взимку. Стояв лід. Добрячі, були морози, і я в цьому році, знаєте, буває такий розпіч, зараз такий час, що буває, що нічого не хочеться, ну зовсім нічого. Я залишила в цьому році перший раз ці німфеї. І навіть я забула, ну так було погано в осені, і бачите, в мене тут ящик. Ящик, ой, холодно. І на ньому ще телефон не туди не виронити. І на ньому в мене були маленькі відсаджені мої німфейки. І я їх теж забула поставити на дно. І ось я зараз, ой, відваляться руки. Дістала. А вони живі. Бачите? Вони пішли у зріст. Ось, вони живі. Лід був усю холодну зиму, був лід. І ось вони стояли, ось так, на поверхні. І зараз хочу вони днями. Тривога, ну що ти зробиш? Ось, я показую, я відморозила руки. Але бачите, воно живе, і воно почало вже мені рости. Це велика, вона стоїть на дні, але бачите, скільки всього. До верхи води було, і був лід, і воно живе. Воно в цьому році живе. Там теж лататься, але теж я гадаю, що воно теж там вижило. Ось, щодо висоти водойми цієї ванни, зараз я вимірю її. Щоб не випустити телефон. Що там в нас? Яка поділка? 32 сантиметри до рівня від дна до води. А тут, бачите, зовсім воно на поверхні. Це ящик в мене і всього 17 сантиметрів. Ну, це ванна, це в мене одна водойма. Зараз перейду до інших. І Іріс з варігатами теж, бачите, добре перезимував. Не стало нічого заносити. З приводу цих водойм, вони в мене з будівельних тазів. Вони з додаванням гуми, тому що ці будівельні тази, ну, вони трохи еластичні, використовуються для зовнішнього застосування, щоб мішати там
і цемент, і, ну, раствор, суміш цементову, то, звичайно, вони з інших матеріалів зроблені, ніж звичайні такі пластикові вироби, які бояться ультрафіолета. Так, тому оці трошки поменші в мене. Так, вони 56 сантиметрів. І глибина в них, ну, доверху 36 з натяжкою. 36, але вода, бачите, в мене до 30 сантиметрів. І бачите, сподіваюсь, видно. Ось, прокинулась. Не хочу залізати туди руками, бо руки дуже-дуже відмерзають. Ось, це два ось таких в мене таза, а оцей більшого розміру. Там ось там теж відніється вже листечко. Цей в мене не 36, а він до 43 сантиметрів. Води трошки не вистачає. Цей, мені здається, на 90 літрів був. І, бачите, 60 сантиметрів. 62, ну це з краями, а без країв ще. Ось такі вони закопані. Вони не, що я не вибираю на зимку їх. І вони вже в мене 3 зими. Ці тази, а ось цей я переносила, цей, мабуть, 4-ту зиму, і їм нічого я не бачу, щоб їм я би ставала зле. Ну, а ця покупна водойма, їй років, мабуть, 17. І вона в доброму, гарному стані. Тому це, якщо ви вирішили таку невеличку водойму, ну, нема місця вирити великий котлован та там вкладати плівку чи будувати, тому що плівка вона теж не дуже надійна, треба таку, ну, підбирати, ну, спеціалізовану. Зазвичай не зробите, вона проткнеться і все, і вода повитікає потім у ґрунт. Ось, то ці водойми достатньо, ну, вкладення таке довгограюче. Тобто, ну, купили і забули. Ось, і я теж не прибирала нічого. Треба трошки почистити. Бачу, що аїр ось пішов до взріст, живий, пережив. Іриси теж вони пачищу пережили. І там, бачите, червоненьке це, як би так стати, і ось тут червоненьке це листячко. Там великий кущ, він на самому дні. Цій на сходинці, тут дві сходинки, одна більш висока, бачите, скільки сантиметрів. 32. І ось вона стоїть. Там то теж я ще нічого не чистила. Чищу звичайними там такі грабельки в мене. Вичищаю все старе листя. Там в мене зимують риби і лягушки. То все там залишається. Я не вибираю воду на зимку, і я не міняю воду. Там вже своя мікрофлора, я тільки трошечки підчищаю. І рослини, вони теж є очисниками води, вони теж своїм корінням, особливо ось ці іриси, вони навесні варігатні, цвітуть жовтими, гарними, оці водяні іриси, вони добре чистять. І тут сходинка, вона трошки нижча за ту 28 сантиметрів зараз, але бачите, теж вона не до кінця набрана. І висота самої ванни, вона десь 60 сантиметрів. Не така вже і висока. Це в мене не вистачає, бачите, рівня води, а десь вона так 60 сантиметрів, якщо до верхи набрати. І добре зимують, ну, в нашому регіоні. Нормально. А якщо там ще Одеса, Миколаїв, там і зовсім нема питань щодо того, щоб прибирати латаття і заносити кудись на зимку. Немає сенсу, можна, я вважаю, залишати у водоймі.
Насправді, коли ще розроблялась оця ділянка, коли ми купували, тут був вишняк. Ви самі розумієте, що таке вишня. Вона стріляла своїм корінням, оця низенька вишня, яка стріляє. Вишняк і стара-стара полуниця. І все це я потрошки розробляла, викорчовувала, позбавлялася, а потім... тоді рослин вибору було небагато, щось трохи почали засаджувати. Водойму завжди хотілося. Ще коли в нас дача була, я там сама дитиною рила собі водойму щось. Тоді не було таких покупних водойм. Хотіла застилати плівкою, додавати воду і розводити там лягушок. Ось, але тут я хотіла копати дуже велику водойму, ось практично на пів оцій ділянці. Гарно, що я це не зробила. Плани були наполеоновські, але потім я зрозуміла, що це дуже, дуже важко і дуже для мене неможливо по обслуговуванню. Бо теж треба чи якусь плівку вкладати, чи якось бетонувати, щоб вода нікуди не уходила. Тобто робити там басейн якийсь чи щось. І сама я це зробити не могла. Батько теж не міг. Тому потім, після довгих оцих думок, ми вирішили тоді купити ось цю першу водойму, а ті будівельні тази, це я вже вирішила спробувати, тому що дуже мені подобається ось така водичка, щоб вона була у садку і в інших місцях. Не тільки одна водойма, там трошечки, і пташки вони полюбляють, і латаття можна вирощувати, дуже німфеї гарно квітують. В мене ще один тазик такий будівельний захован. Дуже я полюбляю ці водоймочки, і це такий гарний вихід для маленьких садів. У мене хоч і не маленькі, але хочеться іноді на кожній плантації ось такий, таку водичку собі. Бо дуже-дуже гарно. Оцей маленький, це на 60 літрів, мабуть, чи на 65, не на 95 цей. Це з маленьких тазів. Ось він самий старий, 4 роки. Він вкопаний в землю, я теж нічого з нього не вибираю. Там теж треба обчистити. Бачите, ще в нас тут лід. Ось холодно і нема поки що весни, чекаємо. Оце такий місяць, березень, він завжди півмісяця, вони холодні. Начебто сонечко вийшло, пригріло, вже всі зраділи, але дуже ще холодно. Це сіянці повідкривалися з мого махрового, червоного. Але бачите, усі різні. Це, мабуть, буде різний. І це ось такий. Гарний. Перше квітіння. Це трирічні сінці. Ось. Гарненькі. Бадани вже теж потрохи почали зеленіти. Дуже хочеться працювати. Це теж перший з тих, що розквіт. Це звичайний. Але теж гарний. Але дуже ще холодно. Ще ось воно потроху пригріває, а потім знов вітер, знов нас несе холод. Ну і чекаємо, ось навіть гортензії вони хотіли зріз піти, але заступорилися, нехай ще не йдуть, бо холодно. Холодно, поки тільки лізуть різні цибулькові, та потрохи лізуть примули. Але все чекає, коли вже налагодиться і буде тепло, то воно все швиденько
полізе і стрільне, а зараз поки не дає працювати, хочеться вийти і робити, але ну, коли ти як отой морозко відморозко, нічого не працюється. Тому всім бажаю вже не календарної весни, а вже справжньої весни і тепла скорішого вже нарешті. Чекаємо, чекаємо весни. Бережіть себе.